Герої Другої світової і сучасної війни прийшли послухати дітей. Школярі області під супроводом дорослих 2 роки досліджували віхи Другої світової. Перший етап ми вивчали якраз, і пошуково-дослідницька робота була над тим, як проходила війна за визволення України. А другий етап нашої всеукраїнської акції «А ми тую славу збережемо», підсумком якого є сьогоднішня наша конференція, ми саме вивчали з дітками, як проходила війна Друга світова, тобто на території Європи. Від школярів області на конкурс пошуково-дослідницьких робіт надійшло 167 краєзнавчих матеріалів. Шестикласниця із Хмельницького Віталія Щербатюк у Сум'яті каже, не може збагнути, як 2 колись братні народи тепер ворогують. Вже сьогодні 2 братських народи, що пліч-опліч виборювали перемогу, протистоять один одному на Донбасі. Ніхто ніколи в Україні не міг подумати, що братній російський народ виявиться ворогом України. Дітям об'єктивно про складне намагаються пояснити педагоги. Педагоги, звичайно, намагаються пояснювати, але хотів би зауважити, що історик має бути об'єктивний. На щастя, сьогодні вчитель історії, краєзнавець, педагог взагалі є вільний у виборі способів, методів викладання матеріалу. Наші учні самостійно можуть робити висновки і ставити усі крапки над «і». Крапки над «і» розставить час, кажуть організатори акції. Під час військової агресії її вирішили не призупиняти, навпаки, переконані, що вона на часі. Коли ми сьогодні маємо очевидне вторгнення Російської Федерації на терени України, немає все ж таки лягати для нас тим тягарем, коли наукова праця, наукова творчість дітей має бути десь відсунена на задній план. До об'єктивності історії закликають своєчолі ветерани. Кажуть, їм прикро чути, коли окремі політики сусідньої держави дозволяють собі применшувати роль України у перемозі в Другій світовій. В тих втратах, які поніс бувший Радянський Союз, то майже більше, ніж 1/3 людським жертвам – це втрати України. І саме більше, якщо правду говорити, саме більше постраждала то Україна і Молдова. І ми дуже обурені, що не можна так історію перекроювати. У майбутньому дослідницькі роботи учнів ляжуть в основу наукових праць.